Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Ярослав Панов, номер 17. Капітан команди Юрій Пословський, 11-й В'ячеслав Фетісов, номер 77 Олексій Чечель і номер 7 Олексій Ковик. Тепер до складу Лакерс. Будемо переходити. Номінальні гості у червоно-чорних кольорах. У воротах перший номер Віталій Мамчур. Зараз удар відбувається. Мамчур не змушений вступати у гру. Зараз є можливість для контратаки у Young Business Club. Коров'яковський перекушує цей контрнаступ. І удар тим часом відбувається. Рахунок вдається зрівняти червоно-чорним доволі швидко. Левківський, все ж таки, сумів завдати удару, але Литвиненко вилучив у цій ситуації. Коваль, Добровольський, надалі стійку на Матвійчука, той робить рахунок 2-1. Коров'яковський, сольний прохід і забиває Коров'яковський. Коров'яковський по чужій половині поля без прикриття зрівняв рахунок. Зараз удар добивання! Удар Добровольського. Втрачена можливість для удару. У нас уже остання хвилина. Чистого часу в першому таймі пішла. Коров'яковський. Втрата у власному штрафному. Це небезпечно. Панов пробиває Мамчур. Пословський. Все ж таки вдається заштовхати. За 28 секунд до кінця першого тайму. Стояння рахунок після стартової 20 хвилинки 4-2 на користь номінальних господарів. Вибиває не точно. Панов зіграв на Матвійчука. Матвійчук пробиває, влучає у Громова. Винятково задля того, щоб ловити суперника на контратак. Помилки. Цього Коров'яков дякую проти подібного сценарію, але для пересічних уболівальників, які не мають якихось особливих клубних симпатій, звісно, що зараз забиває Литвиненко!
Коров'яковський. Коров'яковський забиває. Коров'яковський. Там не впевнено, до речі, на лінії справа. Литвиненко удар практично в голкіпера, але чомусь... Невдала скидка головою у виконанні Володимира Коров'яковського. Зараз швидка контратака Ян після ста. Коваль, Коваль пробиває, Коваль і м'яч. Все було зроблено правильно. Просто забули пробити в оборотах. Ще одна атака і забиває! Цього ігрового дня ТОПІАР проти Селюкс. Це чарна команда. Дивізіону Сілвер, дві команди, які здобули перемоги. Залишайтеся разом із нашою онлайн-трансляцією і не забувайте про вподобайки. Під нею. Схоже, не вдасться скористатися червоно-чорним, і саме в цю мить лунає фінальний свисток, отож Young Business Club перемагає у дебютному матчі сезону, перемагає Lakers з підсумковим рахунком 7-4. За цей поєдинок соромно точно бути не повинно Коров'яковському та компанії, вони боролися на гідних. 7-3, 7-4 навіть, 7-4, так, рахунок по грі чи могло б більше або менше голів? Ну, як казав метр, що рахунок завжди на табло, так що, напевно, він відповідає тому, що відбувалося. Міг бути, звичайно, різний, але, знаєте, футбол не має умовного способу, як і життя, тому 7-4. Суперник намагався вас, знаєте, якось довести до того, щоб забити ще собі голи. Як загалом сьогодні грати проти такого? Ну, не скажу, що слабкого суперника, ви 7 голів забили, але вони десь якісь проблеми вам дістали. 100% дістали, тим більше там були такі випадки, коли в нас в один м'яч, в два м'ячі була перевага. Я вважаю, що перший матч просто в чемпіонаті, і ми ще втягуємося просто в тонус, ігровий тонус, ми ще не набрали ту ходу, яка там була в суперлізі. Відповідно, я думаю, що це давалось трошки в знаки, і плюс тактика в команди була, вони розтягували дуже сильно, а ми звикли вже грати в пресинг останнім часом, і коли ми граємо в пресинг, відповідно, є зони ззаду, тому ми трошки прилаштувалися, тренер звернув на це увагу, і потім трошки по-іншому гра пішла. 5 фолів в першому таймі, 4 фоли у другому таймі. Це такі, знаєте, може бути парадоксальна ситуація, але ви виграли. Це, знаєте, можливо, команда знає, як фолити і знає, як правильно зупиняти суперника. 100%. Знову ж таки, десь вже, напевно, звикли до того, щоб грати дуже тісно, дуже плотно, так як ми грали в суперлізі, де арбітри дають грати, відповідно, ми заряжені. І тренер завжди вказує на то, якщо 0 фолів, значить, ну, погано відбирали. Відповідно, відбирали дуже активно, дуже сильно. Ну, і в нас були випадки, коли в нас 12 хвилин залишалося до кінця матчу і було 5 фолів. І ми при цьому не зробляли той шостий фол, тому вже десь трошки досвід все-таки теж дався в знаки, що не зробили шостий фол. Все, дякую. Дякую вам.